Давайте за дискар. Октавіан, ще що, Октавіан? Ти що, цинті пилна фіру ще в дісус, то мавус? Да, я його кинув. Ну, ретроїдзик, я ще їй, я їй малі. Принципал сай упор жос. Ось цинні гіні, ком док щоре, каше. Daug šiori lašėlė ungerų šėlė. Kėlė šiais ant antro. Na, filmės. Šiau rebi tirdžiščiai, kad nu pašės antro. Da jau ties parkiu štiu. Павян, ну ты ще спонеш ехал. Ты маус? Ай, патрузы на апартамент. Да. Все. Мамочка. Нет, лежи. Лас. Мамочка, ты что же, ты упала, да? Я упала, где у вас потеряла сайт. Что ты вчера не... Я не могу дотянуться за телефоном. Тихо. Лиза приходила, видимо... Я приходила ничего, вчера вечером. А, ты... Все, никаких... Я просто...